Україно, Христос народ.
вічне свято, і не до хати Христа розпаяємо. Дякуємо вам, що завітали до нас, що так гарно порядували зі святом, привітали. А друге свято, яке до нас приходить, Святого Василя, у цей день хлопці-посівальники рано вранці ідуть всіх вітати старим новим роком. Ісус охрестився у річці Йордані. Він крикує
зберється, хай в сім'ї добро ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде. Так, хто ж хоче? Дріть, хто ж хоче?